Безконтактний контакт. Презентація збірки віршів під такою назвою відбулася в музеї історії міста. Автор видання – молодий коломиянин Олександр Яворський. Гомонять крадькома на дахах уночі наші душі, що втекли крізь вікно, не упевнившись, чи ми поснули. А безсоння натомість тримає за горло і душить. Ще й морфеєві ангели взяли сьогодні відгули. Ці рядки зі збірки молодого коломийського автора Олександра Яворського. Презентував видання у музеї історії міста Коломиї. Це його дебют як поета. Хоча писати Олександр почав ще в шкільні роки, лише тепер наважився написане запропонувати читачеві. Колись я буду стояти тут, перед вами у цій залі, презентувати книгу. Я не міг собі навіть уявити. Тобі що це була поезія в мене, як завжди. Я писав трошки жартовливі вірші, трошки ліричні вірші, які присвячував своїй дівчині, якраз в одному стану моєю дружиною. Думаю, вірші такі трохи допомогли мені прокласти шлях до її серця. Ось, згодом, окрім такої чуттєвої лірики, я почав писати лірику і комедіанську, лірику на соціальну тематику, на філософську психологічну тематику. Але все, що я писав, в основному відправлялося в шухляду. На якомусь етапі я зрозумів, що вірші, які написані, нікому не прочитані, нікому не розказані, вони по своїй суті є мертвонародженими або віршими стерлами покинути своїм батьком на призволяще. Врівноважений та спокійний Олександр Яворський працює у Коломийській міській раді. Але відкрита душа та талант, який не заховаєш за чиновницькими паперами, допомогли йому відтворити на папері найщиріші почуття та відчуття. Так народився безконтактний контакт. На мою думку, читач чи автор через свої твори безпосередньо контактує із читачем навіть із своєї особистості. Тому що, тримаючи цю книгу в руках, кожен із вас і питаючи зможе побачити і зрозуміти, що саме хотів сказати автор, які почуття у вас зачепити, які емоції викликати, навіяти на вас якісь приємні спогади, викликати у вас якусь успіх. У цій книзі ви не знайдете якогось особливого виразу. Ця книга у своїй суті написана доступними словами, які зібрані у рядки, скеровані у відповідному напрямку, відповідною побудованою, обраною в рим. І для того, щоб, читаючи її, кожен із вас міг відчути якийсь контакт, в тому числі і з самим собою. Анотацію до безконтактного контакту написав відомий поет та письменник Василь Рябий. У виданні є три секції. Тут сюжетна поезія, де кожен вірш – це окрема розповідь про події чи ситуації з нашого повсякдення. Також тут присутня інтимна лірика, лірика почуттів. Адже саме вони дозволяють нам відчувати себе живими, вважає автор. Також не обійшлося без жартівливих та іронічних віршів. Спочатку я почав писати на літературних сайтах у мережі інтернет. Власне, які багато, там я із такими ж молодими авторами, досвідченими авторами, переконавцями публікували свої вірші, обговорювали їх, давали допомогу поради. Там я зрозумів, які сильні сторони моїх віршів, які я допускаю недоліки, навчився їх усувати. Власне, перебування у такому літературному середовищі, нехай віртуально сприяло моєму поетичному розвитку. І там же я ще чекав на книги для нових віршів. В той же час приблизно я захопився ще й творами Володимира Висоцького. Вони мене справляють настільки великі враження, що іноді читаючи якийсь його твір, я хочу дивлюся і перекладаю його українською мовою. До виходу в друк власної книги Олександр Яворський вже друкувався в кількох колективних збірках, зокрема «Сила почуттів» в журналі «Перевал». Цьогоріч також став лауреатом 3-го ступеня 2-го всеукраїнського конкурсу імені Леся Мартовича. Після народження донечки Олександр Яворський почав писати і вірші на дитячу тематику. Тому є сподівання, що вже незабаром ми зможемо побувати на презентації 2-го видання талановитого коломийського поета.